Сутичка між правоохоронцями та представниками грузинської діаспори сталася сьогодні в єврейській лікарні. Там поліцейські намагалися вивести одного з трьох підозрюваних у причетності до замаху на вбивство одеського активіста Олега Михайлика. Про події в лікарні в сюжеті моїх колег. Так, правоохоронці намагаються вивезти з палати одного з підозрюваних у замаху на вбивство активіста Олега Михайлика. Він знаходиться в єврейській лікарні. Його підтримують представники грузинської діаспори, яких зібралося близько трьох десятків. У одного оружие подкинули. Оружие подкинули. Тому оружие подкинули. Інвалід чоловік, оружие кушати не може, оружие подкинули. Той здоровий. Оружие подкинули. А що ішло? Давайте здайте оружие і будемо воювати тоді. А що робити? Дружина підозрюваного розповідає, вчора він сам поїхав до Приморського відділку поліції. Там, за її словами, він із іншими підозрюваними мав пояснити, де вони знаходились в момент нападу на активіста. З 8 часов вечора і до 6 утра нас держали в райвідділі, нікуди не випускали. Три скорі приїжджали, йому не предоставили потрібної допомоги. В дальнейшем приехала ответственная скорая, которая помогла и госпитализировала моего мужа. Між іншим, адвокат підозрюваного вважає, що той не міг скоїти злочин через стан здоров'я. Я вважаю ці обвинення абсолютно, це підозрення абсолютно несостоятельним, поскольку само фізичне состояние человека не дозволяє йому осуществлять какие-либо действия, такие как покушение на убийство. Дело в том, что мой подзащитный является инвалидом первой группы, о чем есть соответствующие документы в результате полученной травмы, в результате автокатастрофы. Соответственно, он полностью парализован. Всього підозрюваних троє. Усі нібито громадяни Грузії. За ситуацією стежить консул цієї країни. Зараз саме головне для мене здоров'я моєго громадянина, а далі вже будемо знайомитися з цим ділом. Я ще не спілкувався ні з слідчим, ні з правоохоронними органами. Ну, сподіваюся, всі правду узнають. Також сьогодні стало відомо, що співробітники поліції, СБУ і Нацгвардії проведуть нове відпрацювання в Одеській області. Про це заявили на нараді керівників силових і правоохоронних структур регіону. Відповідна вказівка вже є. Ми залучимо до відпрацювання всі оперативні підрозділи кримінального блоку поліції Національної поліції України. І вже сьогодні відряджені до Одеси працівники департаменту карного розшуку і інших оперативних підрозділів Національної поліції України. Нагадаю, напад на активіста Олега Михайлика стався вночі 22 вересня біля його будинку на Осипова. Тоді невідомий з вогнепальної зброї розстріляв чоловіка. Зараз Михайлик також знаходиться у єврейській лікарні. Олександр Тарасенко, Христина Немченко, Олексій Селезньов, Костянтин Лужневський, 7 канал.